Дніпропетровська обласна державна адміністрація відкрила сайт кадастру на регіональному та місцевому рівні. Це більше 9 тисяч сторінок інформації. Що це дає? Тепер кожен користувач інтернету може переглянути геопросторові дані місцевості 15 районів Дніпропетровської області. А саме, генеральні плани населених пунктів, схему планування всієї області, у тому числі і доріг, дані про об'єкти, що зводять обласним коштом. Є також посилання на містобудівні кадастри інших областей. Такий проєкт – ще й основа об'єднання груп різних кадастрів. Він допомагає швидко прийняти рішення із приводу адміністративних або містобудівних питань, забудови земельних ділянок, проведення труб, планування будівельних заходів. У планах авторів сайту – доповнити його інформацію про водні, лісові, земельні ресурси та екологічний стан регіону, а також систематизувати дані про містобудування у громадах. Одним словом, ресурс корисний, прикро тільки, що досі працює у тестовому режимі та багато функцій не є доступними. Я думаю, що наличие вот такого інструмента существенно може повысить інвестиційну привлекательність в області, дасть можливість сохранять там інформацію о всіх градостроїтельних условиях і ограниченнях, о строїтельних паспортах, о решениях, которые принимаются органами государственной власти и местного самоуправления в направлении развития градостроительной деятельности.